Фінансування політичних партій з державного бюджету. Як до цього ставляться українці у нашій постійній четверговій рубриці «Соціологія». Її ведучий, кандидат соціологічних наук Олександр Шульга, вже готовий поділитись з нами результатами досліджень. Саш, тож, що про це думають респонденти? Ось зараз про це я розповім. Вже дізнаємося більше про українське суспільство. Одними з головних винуватців у всіх негараздах України наші громадяни вважають олігархів і, зокрема, їхній вплив на фактично всі політичні партії. Тому наша сьогоднішня тема – яким же чином, на думку українців, слід фінансувати політичні партії? Таке питання у своєму дослідженні поставив Український інститут соціальних досліджень імені Яременка. І найбільш прийнятними джерелами фінансування політичних партій є такі. Отже, увага на екран. Отже, найбільш популярним є в нас 59% обирають його регулярні внески рядових членів партії. І на другому місці також внески простих громадян, однак вже при вступі до політичних партій. І при цьому лише 13%, найменш популярний у нас варіант – це державний бюджет. Про ці настрої українців та їх причини ми поговорили з соціологами та політологами на ефірі каналу «Перший Україн». Давайте послухаємо їхні думки. Ми тут наталкуємося на стандартну проблему українського общества. Проблема з довірям. У нас політичні партії ніколи не входили в пріоритетні інституції, яким люди довіряють. Якщо ми зараз візьмемо інформаційні поводи, які є, мы же видим, что постоянно идут расследования по зарплатам, доплатам, чиновникам, депутатам, членам разных компенсаций и так далее. И в таком информационном пространстве задавать вопрос о том, что а вы хотели бы, чтобы политические партии еще и дотировались со стороны государства, соответственно, это будет вызывать негатив. Граждане мало понимают, что финансирование партии из государственного бюджета дешевле для них, потому что если финансирует политические партии олигарх, то он с бюджета потом заберет намного больше. Потому что для него тогда политика становится видом бизнеса, причем суперприбыльным. А когда из бюджета получается финансирование, то тогда для бюджета и для страны это обходится дешевле. Но гражданам это тяжело понять, потому что это нужно, чтобы им кто-то объяснил. А политики это объяснять не будут. Незважаючи на низьку популярність серед українців ідеї фінансування політичних партій за рахунок державного бюджету, їх запитали, які варіанти цього є, на їхню думку, найбільш доцільними. І зараз ми побачимо. Отже, майже 3/4 опитаних підтвердили те, що вони проти фінансування політичних партій з державного бюджету. А ось 11, порівняно найбільше, вважають, що фінансувати треба лише ті політичні партії, які подолали прохідний бар'єр до Верховної Ради, потрапили туди, хоча вони, наші респонденти, задаються питанням, а як же ці партії туди потраплять без фінансування. Ну і найменш популярним є варіант відповіді, щоб фінансувати усі політичні партії, зареєстровані однаковою мірою. Ось такий парадокс у нас. Якщо олігархи фінансують, це погано. Якщо фінансувати з державного бюджету, це шкода. Залишаються внески від рядових членів, а ось тільки в нас лише мізерна частка українців є членами партії. Цікаві дослідження. Дякую. Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, розказав, що більшість опитаних українців проти того, щоб політичні партії фінансувались за рахунок державних грошей.